куратор з мистецтва Оксана Григорівна Гусєва. Прошу дотримуватись регламенту. Краса врятує світ. Виходячи з цього, я можу сказати, що заняттями різними видами мистецтв наші діти не є перевантажені в школі. Скорше навпаки. І, мабуть, щоб розвантажити навчальний процес початкової школи, варто додати годин на заняття дітей саме різними видами мистецтв. І саме ці різні види мистецтв можна використовувати як засіб опанування дітьми в дуже легкій, такій ненав'язливій формі іншими науками. І математику, і мову набагато легше і простіше можна сприймати через образотворче мистецтво, через музику, або поєднуючи разом, інтегруючи ці види діяльності. Коментарів по даній програмі мистецтво не було дуже багато. Вони не були критичними, тому що сам курс, ну, передбачає творчі заняття дітей. Це те, що потребують саме діти, да? Це та діяльність, яка їм найбільше подобається саме в такому віці. Але можна всі коментарі поділити на такі групи. Значить, коментарі стосувалися питання такого. Вчитель якого ж фаху все-таки має викладати цей предмет? Це має бути спеціаліст в образотворчому мистецтві або спеціаліст в музичному мистецтві. Тому що хтось один поєднувати якісно і одне, і друге, мабуть, це не буде на 100% гарний результат. Тоді пропозиції стосувалися того, що краще викладати окремо образотворче та музичні мистецтва. Але ідею інтегрування цих видів, запозичити з цього курсу мистецтва, оці спільні теми, які об'єднують, ці спільні теми, які в результаті можуть ще передбачати свого роду чи театральну якусь діяльність дітей, це знову-таки є саме те, що відповідає віку дітей початкової школи. Це гра, це виконання ролей якихось. Тепер ще пропозиції стосувалися. Чому саме в програмі наголошується на тому, що діти мають розглядати або винятково картини Тараса Григоровича Шевченка, або лише народні пісні. Адже зараз дуже багато сучасних, гарних, незанудних, веселих дитячих пісень. Далі, дуже багато творів треба дітей з сучасним мистецтвом знайомити. Це різні техніки. Це саме те, що їм буде цікаво і корисно. Мабуть, ще хочеться додати, що все-таки цей курс, на жаль, ну, є така група коментаторів, і вона велика, пропонують його не використовувати, мабуть, а все-таки окремо викладати ці дві дисципліни. І ще хотілося б додати, що крім сучасного мистецтва, обов'язково дітей потрібно знайомити з місцевими майстрами і з місцевими художниками. І залучати їх до активної діяльності, запрошувати їх до проведення майстер-класів. В цілому програма цікава, ідея інтегрування завжди залишалася цікавою. Дякую, в мене все.